Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Пане Євгене, я хочу повернутися на сам кінець, бо справді у нас є часові рамки розмови. На сам кінець до питання того, що у нас відбувається на фронті українському, тому що два явища, скажімо так, відбулися. З одного боку, з кінця минулого тижня росіяни дуже активно почали атакувати на Лиману-Куп'янському напрямку. Це наступ, про який говорили багато в ефірах, і він був очікуваним. І росіяни, зрештою, його очікувано розпочали. Зрештою, вчора командувач сухопутних військ генерал-полковник Сирський сказав, що лише туристи однієї з бригад наших, 66-ї, 25 танків за 4 дні російські знищили. Ну так, це може бути перебільшенням, тим не менше, велика кількість танків і загалом бронетехніки знищуються на Лиманському напрямку, Лиману-Куп'янському. З одного боку, це начебто добре, що ми їх приймаємо в обороні. А з іншого, от я спостерігаю, що є таке явище, як Олексій Арестович, екс-радник керівника Офісу Президента, і хочемо ми того чи ні, якби до нього люди не ставилися, але так трішечки на нього підглядають навіть ті, хто його критикують. І він нещодавно сказав, що от фактично все, можна забути про можливості успіху на південному напрямку, це було доступно ще кілька місяців, тижнів тому, а зараз вже ні. Я так розумію, що він це пов'язує якраз із початком російського наступу на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Як ви дивитесь на цю ситуацію? Тому що тут дуже, дуже багато таких і зрадливих, і різних може бути виникати запитань і оцінок людей щодо того, що відбувається. Почнемо з самої ситуації. Арестовувача поки винесемо за дужки. Отже, ситуація. Наступ більш ніж очікуваний. Власне, ми його чекали місяць. Нагадаю, що він до того там був. Там тривалий час був наступ, і основний сенс цього наступу на всій лінії Куп'янськ-Лиман, це насправді я завжди казав, що наступ на Слобожанщині – це найрозумніше, що зробили російські генерали за це літо. Насправді в них була програма «Максимум» – це, звичайно, віджати Лиман, віджати Куп'янськ. Він недарма називається, там станція недарма називається Куп'янськ-Вузловий. Це дійсно ключовий логістичний вузол для цілого регіону. Побудувати фронт по лінії річки Оскол, де його зручніше тримати. Але це в них була від початку програма «Максимум». Вони чудово розуміли, що швидше за все ми їм цього не дамо. Але завдання було мінімум абсолютно інше. Завдання було якраз змусити нас, частину тих бригад, які сформовані були для наступу на півдні, для прориву лінії Суровікіна, частину цих бригад загнати навпаки в окопи на Слобожанщині, тримати там їхній наступ. І, на жаль, цю задачу мінімум вони виконали ще на початку літа. Це об'єктивна реальність. Коли вони зібрали там 100-тисячне угрупування, не було жодного шансу, що ті 2-3 бригади, які в нас там стояли ще з минулої осені, що вони здатні стримати 100-тисячну навалу. Це просто арифметично неможливо. Тому дійсно туди довелось підтягувати резерви, в тому числі туди довелось кинути деякі з бригад, які були підготовлені саме для наступу. Там доходило навіть до такого, трохи напіванекдоту, що коли одна із свіжих бригад туди приїхала прямо з бундесверівських полігонів, прямо з Німеччини, прямо туди, не зупиняючись ніде, і виявилось, що бундесверівські інструктори взагалі не готували до оборони, вони їх навчали тільки на штурм, на прорив, бо задача так стояла. Хлопці, які там з минулої осені воюють, вони побачили цих новеньких нульових з полігону, вони їх між собою спершу називали космонавти, бо уявлення про війну було як з бундесверівського полігону, як з космоса. І тоді місцеве командування дуже швидко вирішило проблему, їх просто міксували повзводно. Взвод старіков, взвод оцих штурмовиків з полігона. Все, буквально за тиждень всі привоювалися, буквально за тиждень наші нові хлопці засвоїли оцю реальність цієї війни, зокрема війни саме в обороні, в окопах. Тобто, да, ми це все чудово знали, це неминуче. Оце, я ж кажу, найрозумніший російський хід, який вони, в принципі, в це літо зробили. Відтягнути частину наших сил від наступу на Слобожанщину. Але в якийсь момент виявилось, що в цю гру можна грати вдвох. І, власне, чому останній місяць там наступу не було? А тому, що росіянам довелось декілька найбільш боєздатних підрозділів таки зняти з-під Куп'янська, з-під Лимана і кинути їх всі бігом під Роботину. Причому зняли вони туди і перекинули саме армійський корпус ЛНР. І виявилося, що армійський корпус ЛНР, виявляється, в другій армії світу був найбільш боєздатним підрозділом. Що саме оці, на жаль, колишні наші громадяни, значною мірою, але ті, що 8 років проти нас вже воюють, вони були і найбільш мотивованими, і найбільш боєздатними.
І от коли їх з Слобожанщини забрали на південь, все, на місяць наступ зупинився. Але весь цей місяць вони туди привозили так звану 25-ту армію. 25-та армія – це новостворена армія. Вона набиралась зараз з нуля по мобілізації. І саме тому, взагалі вона мала за планом бути розгорнута тільки до кінця жовтня, а десь в грудні вступати в бій. Але ситуація для росіян склалась настільки критична, що от вони були змушені недоформовану ще 25-ту армію одразу вивести на Слобожанщину. І от поки вони місяць її доформовували, але місяць простоював їхній наступ. От тепер вони нарешті довезли оцю свіжо мобілізовану 25-ту, і з цього моменту, власне, поновився наступ. Ми весь цей місяць цього чекали, ми знали це. Ну, вибачте, завадити їм привезти цю 25-ту армію з глибинки Росії не було жодної можливості. А тепер її просто зустрічають. От тим часом продовжується наш наступ на півдні, так, меншими силами, ніж це могло бути. Але, скажімо так, я б більш серйозно поставився до слів полковника Арестовича, чи підполковника Арестовича, якби підполковник Арестович з незрозумілих мені причин не ховався в тилу, вибачте, в нас гострий дефіцит офіцерських кадрів. Вибачте, якого милого цілий підполковник запасу, абсолютно призивного віку, здоровий абсолютно, як коняка, з УБДшкою, причому отриманою за дуже дивних обставин. Так от, якого біса, вибачте мене, підполковник з нібито бойовим досвідом, про що свідчить УБДшка, от гуляє в нас по тилах і коментує в ключі російської пропаганди, замість того, щоб бути мобілізованим. І тоді, я думаю, він би краще розбирався в ситуації. От якби він сам був, або під Куп'янськом, або десь там на півдні, тоді, можливо, я до його оцінок поставився б трошки серйозніше. А так, поки я все ж таки більш серйозною вважаю оцінку не, вибачте мене, агентів російської пропаганди, а давайте назвемо речі своїми іменами. Наразі Арестович абсолютно спілся з російською пропагандою, він наразі не наш. Він не на нашому боці, це вже привіт від Бузини, це вже все в ту сторону. Так от, я як не дивно, якщо вже брати російські джерела, то я більше довіряю російському ФСБ, аніж його таким от агентам. А російське ФСБ напряму у вигляді їхніх штатних офіцерів, а не отаких от позаштатних Арестовичей, воно зараз тікає з Токмака. От з Токмака вивозять архіви, з Токмака вивозять родини ФСБшників. От, знаєте, я цілком довіряю щурам у питаннях, який корабель тоне, який корабель не тоне. От я думаю, що ФСБшні щури трошки краще, ніж Арестович, розуміють ситуацію на токмацькому напрямку. Ну що ж, я думаю, на цьому можна поставити таку масну крапку. Дякую вам за це долучення до нашого ефіру. Це був Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» в нашому ефірі Радіо НВ. Друзі, пишіть свої коментарі, думки щодо того, про що ми говорили з паном Євгеном. Мене звати Василь Пихньо, залишайтеся з нами. Кажу вам на все добре та до нових зустрічей. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.